Центральна виборча комісія опрацювала половину протоколів дільничних виборчих комісій. Наразі, за даними ЦВК, перше місце на позачергових парламентських виборах у партії «Народний фронт», за яку проголосували 21,62% виборців. Партія «Блок Петра Порошенка» набирає 21,45%. Трійку замикає «Самопоміч» – 11,11%. Слідом йде «Опозиційний блок» – 9,8%. Показник Радикальної партії Олега Ляшка, за даними половини опрацьованих протоколів, становить 7,38%. Останньою долає прохідний бар'єр «Батьківщина» – 5,7%. «Свобода», згідно з результатами половини опрацьованих протоколів, не потрапляє до парламенту по багатомандатним округам, залишаючись з показником 4,68%.